Заборонити все, але згодом тільки шаурму та пиріжки. Постанова міської комісії з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру звучала так. Цитую. Заборонити виробництво та продаж кулінарної продукції, готової до споживання, борошняних кондитерських виробів у закладах громадського харчування. Кінець цитати. Підпис заступника міського голови Михайла Лисенка. Заборона, якщо вірно трактувати написане, стосувалася і готової їжі в магазинах. Виключення – адресна доставка. Постанову оприлюднили ввечері 22 квітня. Вона одразу викликала нову хвилю обурення від мешканців міста. І вже наступного дня очільник комісії та заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко розтлумачив по-новому. Заборона стосується несанкціонованих місць торгівлі. Наприклад, шаурми чи пиріжків на ринках, які, до слова, якщо і працюють, то теж всупереч постанові про закриття на час карантину. Тим легальним закладам харчування, які під час карантину працюють у режимі доставки чи супермаркетам, згортати ядки не потрібно. Це не розпространяється на реалізацію совершенно ніяких хлібобулочних і кулінарних ізделіях, які реалізуються в торгових сетях, в супермаркетах. Тобто вони як працювали, так і будуть працювати. Точно так же, як і працювали частні пекарні, якщо у них є власна сеть реалізації, якщо це не реалізовується кустарним способом, то цей запрет на них не розпространяється.